До поліції Харкова напередодні звернулися по допомогу молода мати. Вона з шестимісячним немовлям жила у лісі. Жінка, не маючи житла, збудувала собі намет та облаштувалася разом із дитиною в лісосмузі. Але коли стало холодно, дитина захворіла, і саме звернення до правоохоронців врятувало життя немовляти. Більше розкажуть наші кореспонденти. Ось такий саморобний намет біля заводу харчових кислот у Харкові молода родина сконструювала, коли скінчилися гроші, виділені державою на народження дитини. Молода жінка пояснила, їй 21 рік, вона сирота. Разом із чоловіком знімала житло, коли грошей не стало, опинилися на вулиці. Зі старих гілок та шмаття дівчина самотужки збудувала намет. Поки було тепло, жила в ньому з шестимісячним немовлям. Та коли стало зимно, дитина захворіла. Грошей на ліки не було. То, щоб врятувати хлопчика, жінка в розпачі пішла до поліції. Прийшла в городську поліцію з тим, щоб мені допомогли, тому що я сама боялась піти в лікарню, щоб мені не забрали дитину. Я прийшла туди, вони оформили все, як полагається, допомогли всякими можливими і невозможними, тобто привезли мене сюди в лікарню, оформили мене і дитину. Здесь на даний момент дитину надається лікування. Надобне лікування знаходиться в теплі, не голодний. Зараз маленький хлопчик із мамою в лікарні. У нього бронхіт. Батько родину кинув, тож з дівчиною, дитиною опікуються поліцейські. Працівник ювенальної превенції знаходиться на зв'язку постійно з матір'ю. До вирішення питань, побутових питань цієї матері вже підключені благодійні служби. Дитині будуть надані необхідні речі, харчування. Молода мама відповідатиме згідно з законом за неналежне виконання батьківських прав. А поліцейські тим часом звернулися до соціальних служб, щоб знайшли для родини житло після того, як вийдуть із лікарні. Сергій Ружицький, Світлана Шекера, новини телеканал Інтер, Харків.